10 років тому ми робили заняття для парафії Петра і Павла в Рівному, а саме три мами багатодітні. Ми робили заняття підготовка до Пасхи. В рамках підготовки до Пасхи ми почали гурткову роботу на парафії Петра і Павла в Рівному. І поступово від одного разу на тижні до щоденних занять протягом 10 років наша маленька ініціатива переросла у громадську організацію «Традиція» і щоденні заняття для дітей і молоді. Ми працювали з дошкільнятами, школярами, потім з батьками, з нареченими постійно. Щоденна така була робота в залах при парафії. В цьому році перший рік ми вже започаткували школу на базі тих людей, які нас відвідували. Традиції працювали в дитячий садочок. Випускники садочку щороку просили нас про створення школи, але оскільки ми не мали для цього сил, і поступово-поступово щороку ми так готувалися до цього моменту. І в 2023 році, 1 вересня, ми почали заняття повністю для учнів від 1 до 8 класу. Домашні завдання діти виконують в школі, мають на це варіативні години, такі спеціальні уроки, де є дорослі, які можуть їм допомогти. Але основною засадою є те, що задається додому таке завдання, яке дитина може зробити сама, виконати без нічиєї допомоги. Тому діти також зацікавлені і виконують ці завдання. Чому? Мотивуємо дітей через заробляння грошей. Діти мають в програмі предмет «Фінансова грамотність». Предмет «Фінансова грамотність» – це все про гроші. І вони заробляють свою валюту – тради. Наш центр називається «Традиція – наша валюта». Оскільки в нашій школі немає практики типових батьківських зборів, типових зустрічей з батьками, ми проводимо один раз на місяць тематичне свято. Припустимо, воно пов'язане з Днем всіх святих. І тоді батьки можуть взяти участь в конкурсах і іграх. Ми робимо різні квести для батьків разом з дітьми, інтегруємо заняття діти плюс батьки, бабуся і онуки. І вони можуть в процесі задавати питання викладачам. Всю інформацію ми постійно надаємо батькам, постійно в діалозі з батьками. Але таке свято намагаємося використати, щоб родина якнайбільше пізнала одне одного, якось зацікавилися своїми там здібностями і так далі. І такі зустрічі є регулярними у формі свята. На таких святах ми танцюємо, тому що в нас є предмет хореографія, і на уроках хореографії діти вчаться танцювати полонез, вальс, різні такі інтеграційні таночки, до яких залучаємо також батьків. Батьки при нагоді можуть навчитися також танцювати разом з своїми дітьми. Ми бачимо, що це дуже добра практика, яку ми взяли від Дона Боско, який говорить, що фізичне навантаження має бути великим. Тобто різні спортивні ігри, також таночок. Це дуже важливо в розвитку дитини і підлітка. Також наша школа має дітей від 4 років, зараз до 14. Якнайбільше стараємось залучати старших дітей до ігор і занять з меншими дітьми. Не постійно, але час від часу просимо їх старшокласників, щоб допомогли меншим ліпити, малювати, вийшли з ними на прогулянку. Також беруть участь в таких спільних таночках, щоб піклуватися про менших. Не кожна дитина має братів-сестер і таким способом бачить можливість якогось контакту з меншими дітьми.